Газ для прифронтової Авдіївки. Нагадаю, жителі старої частини міста та прилеглих селищ лишаються без газу з червня 17-го. Тоді через обстріли був пошкоджений газопровід. Новий збудували, та газопостачання в оселі жителів і досі не поновили. Донецька облдержадміністрація у зриві запуску звинувачує Донецький облгаз. Мовляв, ті не підписують належну угоду. Газовики кажуть, вони не зволікають, чекають саме на пакет документів, що затверджує готовність газогону до експлуатації від облдержадміністрації. Тим часом понад 13 тисяч абонентів продовжують обігрівати помешкання вугіллям, то на вартістю понад 3 тисячі гривень, та електроприладами. Це їм коштує від 2 до 7 тисяч гривень щомісяця. От нам дали 1,5 тонни вугля. Це десь ми, точно я не знаю, десь в 20-х числах ноября отримали. В общем, уголь уже заканчивается. Так мы же целый же день не топим, как говорится. Утром встаем в хате 17-16 градусов. Для нас уже прохладно. Но уголь, конечно, отходить от печки нельзя. А мой сын захотел жить цивилизованно. Выбросил печку. И обогревая две комнаты, но тепла нет. До 2000 за свет платит. Сейчас люди вообще все перепуганы в городе. У меня телефон, он постоянно красный, потому что люди увидели, что со следующей недели большие морозы надвигаются. И люди в панике, что делать. У нас в городе негде купить уголь, негде купить дрова. То, что вот Малыхин рассказывал, да, они развозили, 50 семьям они привезли тополь. Я могу вам показать, сейчас заедем, какие-то тополя привозили. И плюс, они же не говорят, за привозку люди платили 350-400 гривен, за то, что им только привезут. Газопостачання в оселях прифронтової Авдіївки мало з'явитися наприкінці 2017-го. Такі обіцянки давали можновладці різних рівнів. Для цього збудували новий газопровід від Очеретиного до Авдіївки довжиною понад 14 кілометрів та вартістю 58 мільйонів гривень. 50 на 50 сплатили з облбюджету та Авдіївський коксохім. Його не запустили, бо посадовці Донецькоблгазу не можуть дійти згоди з Департаментом розвитку інфраструктури Донецької облдержадміністрації. На сьогоднішній день, в принципі, облгаз, який є монополістом, єдиний має ліцензію на поставку газу на територію Донецької області, просто не виходить на зв'язок. Ми кожного дня відправляємо їм повідомлення, що з'явіться для того, щоб підпишіть угоду і з'явіться для того, щоб підключити людей до газу. Я вже написав лист на прем'єр-міністра з проханням сформувати державну компанію «Облгаз» для того, щоб, в принципі, не залежати від таких горе-монополістів. На сьогодні, це підтверджують всі мої спеціалісти, ПАО «Донецькоблгаз» не бачила, в руках не держала жодного листочка документації. Ми дали запит на департамент, що є зауваження по газопроводу, по ГРПБ. Дайте відповідь, коли ці зауваження будуть виконані. Ми відповіді не отримали.